українців. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, поданий депутатом від «Волі народу» Сергієм Шаховим, яким пропонують скасувати необхідність подання державними службовцями повідомлень про зміни майнового стану у Є-деклараціях. Антикорупціонери б'ють на сполох та переконують, якщо нардепи й підтримують такий крок, це стане початком краху системи електронного декларування. Ми не будемо бачити поточних змін і придбань, які, коли вони купують дорогі квартири, дорогі машини, не будемо бачити премії, які вони собі виписують. Зараз, як тільки чиновник купить щось, що буде або продасть, або купить, або позичить, щось, що вартує більше, ніж 90 тисяч гривень приблизно, то він це має задекларувати протягом 10 днів. Але якщо це забрати і забрати на це відповідальність, то відповідно вони будуть декларувати тільки раз на рік. Так, якби не було повідомлення про зміни в майновому стані, то про місячну відпустку очільника спеціальної антикорупційної прокуратури Назара Холодницького вартістю близько півмільйона гривень широке коло громадськості дізналося б не 30 липня 2018 року, а на початку нового 2019 року. Чи про позику розміром 600 тисяч гривень своєму заму Володимиру Кривенку, який на ці гроші придбав квартиру, що обійшлася йому у понад 2 мільйони гривень. Катерина Широкополь, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА.